Жінки-президенти, прем'єрки і лідерки громадської думки сьогодні на узбережжі Ісландії. У місті Рейк'явік проходить щорічний форум жінок-політичних лідерів, який зібрав представниць з усіх країн світу. Головною темою стала імплементація країнами резолюції ООН, а саме залучення жінок до якомога більшої кількості політичних процесів. Це запорука миру та безпеки у світі, упевнені лідери. Іменно тут была первая женщина-президент страны во всем мире. И у меня была сегодня возможность встретиться с ней и получить наставление, что мы, женщины Украины, должны объединяться, должны действовать и не сдаваться. Ведь во многом от нас зависит, какой Украина будет завтра. Женщины объединились в Украине в национальной платформе «Женщины за мир». Мы оказываем правовую психологическую поддержку хранить единство Украины. Это и будет самым быстрым путем к миру в нашей стране.